Урочистості та клятва на День захисника України. У вірності службі та українському народу зізналися ліцеїсти військово-морського ліцею імені віце-адмірала Володимира Безкорвайного. Серед них 88 хлопців та 12 дівчат. Урочиста подія проходила біля пам'ятника Шевченку. Майбутні військові моряки отримали привітання від першого заступника командувача ВМС України віце-адмірала Андрія Тарасова. Молоді люди, які прийшли в нашу родину військово-морських сил, зробили свій перший крок. І це дуже зворушлива подія і дуже важлива, тому що вони своєю клятвою визначили свої наміри захищати нашу країну. Для них важливо, для молодих людей, щоб вони мали, бачили перспективу.